Ні. Сильно, сильно так, да. Вперед, вперед. Та вже нічого, що. Так, ми село Ставчани. Моє рідне село. Йдемо на пасіку до Володимира Івановича. Буде невелика лекція. Звати Володимир Іванович Дудка, займаюся бджолами більше 20 років. Чому я всіх, що, хто в нас є, почав збирати і всім хочу сказати пару слів. Тому що на сьогоднішній момент у нас пішло сильні віруси для бджолів. Тобто раніше, як ми боролися тільки з кліщом, на сьогоднішній день підійшов той день, коли треба боротися з вірусами. Тобто, наприклад, що це було у нас? Я веду спостереження вже давно, ще 5 років назад до мене приїхав хлопці з Росії, був такий момент, коли вони сказали, що вулики стоять, все є, а бджолів взагалі немає у цим самим, у вуликах. І масовий зльот і той проще. В прошлому році у Лужанах і та сторона Путилини, наче так само. Мед є, розплід є, бджолів нема. Тобто це, значить, перший признак, що це вірус. Віруси вбивають наших бджолів. А для того, щоб, як у бджоли, є інстинкт самозбереження, тобто вона береже своє гніздо, якщо вона заражена вірусом, вона йде і викидає себе. З вулика, чому ми бачимо, що вроді би йшла сім'я, хорошо, а потім бах і нема. Все менше бджоли. Тому що бджоли самі себе викидують, тобто вони починають повзати по пасіці, вони починають не долітати, і більшість це виброс самі себе викидають. Що в цьому я довго думав, що як із цим боротися і що робити, щоб цього не було. Оце як з вірусами. Значить, вже буду сказати так, що я підняв Новосибірський інститут. Яку проблему він це вивчає, підняв Московський інститут, Київський інститут, наш інститут бджільництва Прокоповича і Прокоповича. Послухав всі лекції, які є. Це там 5 чи 6 професорів виступали ці всі лекції. Я прийшов до одного висновку, що на сьогоднішній день у нас пішло 18 вірусів. Звідки вони беруться у нас, зразу питання, звідки вони ці віруси беруться? Значить, віруси. Я думаю, звідки вони беруться? Ми ж постійно уничтожаємо кліща, тобто боремося постійно з кліщом. Що у нас виходить? Ми, якщо, бо виходило так, я наблюдав за пасіками, які обробляють проти кліща весною і осінню. Так? І другі, які обробляють тільки осінню, як правило, наші більшість бджолярів, чому-то вибрали таку позицію, що вони будуть обробляти проти кліща тільки осінню, біпіном, як правило, біпіном. Тепер дуже популярна пушка, і всі почали обробляти пушкою, біпіном, і до свідання. І більше кажуть, нам нічого не треба, бо кліщ осипається, і кажуть, найкращий результат. Це дуже ошибочний результат, і це всі свої пасіки обречені на повний провал. Тобто ті пасіки, які ми обробляємо тільки біпіном і тільки осінню, значить, це все, мертві бджоли, будемо сказати. Меду багато не принесуть, розвиття багато не буде. Буде, але все слабеньке, далеко не буде летіти. Чому? Значить, я подивився кліщ. Давайте подивимося, що таке кліщ. Кліщ є матка, всі знають, так? Да? Матка, вона отака овальна, отак вона зайде, отака овальна матка десь, так? Да? І є самець, він отакий, наоборот, подугуватий. Самець живе, оплодотворив матку, і так як трутень, зразу вмер. Тобто нема самця. Тобто з самцями ми не боремося. Ми боремося тільки з матками, які є. Матки можуть класти яйця на третій день після того, як матка заложила яйця. Тобто чому? Тому що поки бджоли в перший момент годують молочком, матка поставила яйця, бджоли починають годувати молочком. Вони не годують ні пергою, ні медом. Тільки три дні молочком годують. Нашу личинку, яка є. Тому кліщ не може відставити, а для кліща треба, щоб був обов'язково мед і перга. Тому вона не ставить яйця перші три дні.
через три дні приходить, і вона разом з тим, як вже росте наша клітина нашої бджоли, так же само туди заходить кліщ і відкладає яйця. Може відкладати один, два, три, до чотирьох. Дивіться, як йому там сказати, як буде скупчення. Тобто, чим буде більше, менше гніздо в уші, я маю на увазі, на трьох-чотирьох рамках буде розплод, тим більше там кліща буде. Тобто у бджолах, у ячейці бджоли буде більше кліща. Що виходить? Кліщ як живе? Живе кліщ? Скільки Юра живе кліщ? Три місяці. Може жити три і більше місяці кліща. Якщо є таке... Ми... Скільки? 240 днів? Максимально зафіксовано термін життя кліща 250. Може жити, ніхто не скаже. Я, наприклад, скажу, що воно живе не 250 днів. Воно може жити і півроку. І це буде 100%. Чому? Тому що осінню зайшов, весною вийшов. Це вже майже півроку у нас іде кліщ. Правильно? Це 180 живе? Днів. Так, да, живе. Тобто він ще більше, 180 днів. Може жити скільки хоче кліщ. Но є дуже два великих моменти. Перше, як ми боремося з кліщом. А після того, як ми його, будемо так говорити, скинули в бджоли, скільки кліщ може жити від того, як він скинутий в бджоли. Тобто не годувати його. Він не кормиться. Він ще, оказується, може жити 40 днів. 40 днів він може на днищу і ще від 20 до 40 днів він собі буде прекрасно себе жити. Дивіться, як ми йому обпалили, значить, що є кліща. Якщо ми обробляємо щавільною кислотою, от щавільна кислота, як ми його обрізкуємо, ми його не вбиваємо. Ми усі його руки, які він лапки є, ми його просто обпекли. Він не має чим триматися і він упав. Все. Так, да, він упав, він не може опять перейти, він цепляється на бджоли, але він не може добре триматися. Тобто, якщо ми його перший раз взяли, обробили щавільною кислотою, чому кажу, що літом обов'язково треба обробляти щавільною кислотою. Тобто, в нас кліщ йде, ми можемо його опалювати або ножки, або друге, взяти бджолу. Бджола має так називаємо жирове тіло в себе. Це жирове тіло, що є, у неї її захищається білок. Її захищає цей білок, і скільки в неї, тим більше буде цього жирового тіла, тим більше вона може літати, тим більше вона може вирощувати розплод, і тим більше вона взагалі може меду принести. Якщо кліщ в нас, а кліщ в нас питається цим жировим тілом. Тому я що пропоную? Я пропоную на перший ранньою весною обробляти від того, від кліща, щоб ми його отровили оцим жировим тілом. Оцим жировим тілом. Є такий препарат, екофітол називається. Це розробка Московського інституту. Вона побила всі рекорди, оцей препарат, побив ці всі рекорди, які є у нас. Ви візьмете в інтернеті, почитаєте. Я його використовую вже два роки. Що це є? Це КАС-81. Наш старий радянський препарат КАС-81. Що сюди входить? Сюди входять натуральні масла, ні одної хімії. Тобто сюди йде у нас почки сосни, полин, і далі пішли ефірні всі масла, які сюди йдуть. Як чеснок і всі ефірні масла. От Юра проводив, і я, і Юра проводили ми ранню весну, ми беремо його, розводимо з водою, воно розводиться з сиропом, це йде на кожну сім'ю по 350 грам, можна пів літру дати. Тобто один раз бджоли з'їдають зразу, щоб всі наїлися, це треба 350 грам мінімум. А ми даємо більше, можна давати 400 грам, можна давати до 500 грам. На сім'ю. Що він дає? По-перше, він дуже добре ранньою весною, при використанні цього препарату, у вас ніколи не буде поносу. Незаматоз у вас ніколи не буде. Це вже 100% вже всі провірили і всі сказали, що незаматоз відсутній. Чому? Тому що він прочищає желудки, кишечники і все проче, і стимулює імунну систему бджоли. Це перше, що він робить. Друге він робить. Через своє білкове тіло це все впитується, а це горкий препарат, дуже такий. І він впитується це все у пчелу.
і кліщ, який сидить на неї, він травиться, він падає. Тобто, і плюс до цього всього, це ще дуже широкий спектр від всіх болезней. Тобто, якщо ми будемо його приймати, якщо ми два рази прийняли, а то три рази дали, то у вас матка починає червити, зразу виходить на показник до 1000-2000, це дуже сильний стимулятор для червлення матки. Тоже сильний стимулятор. І це вже провірено. Тобто, якщо ми 10 травня продаємо пакети, у мене пакети виходять на 20 рам і більше. Розумієте? Тобто, вже вулик росте до 20 рам. Получається. І це вже не тільки я признав, це вже всі признали. Є цей препарат. Тобто, що я пропоную? Під весняною підкормкою давати цей препарат. Обов'язково. Друге. Кліщ у нас йде постійно. Ми боремося постійно з кліщом. Яке є в аптеках. Це воно стоїть 30 гривень. Що ми беремо? Ми беремо це масло. Тут дозировка 10 мл, а то 5 мл. Розводимо на пів літру спирту, але обов'язково в спирті. Обов'язково в спирті. Беремо 5 мл лавандового масла, беремо пів літру спирту, розводимо. І по 50 грам, от на базарі є отакі коробочки, робимо тут дирочки, сверлом, насверлюємо тут, з боку, і 50 мг з ваткою, ставимо сюди ватку, і 50 мг цієї речовини засипаємо сюди, і ставимо під вулик. Лавандове масло, що у нас робить? Під рамки ставимо, так? Під рамки ставимо, або з боку, або зверху, тобто де б ми не поставили, що воно робить? Ефективність, відкрийте інтернет, почитайте, що таке лавандове масло. Перші його ділі вбиває всі віруса. Звідки у нас виявляються віруса? Ми кліща потравили, він внизу ще живий, він боліє, він гниє, він боліє. Ми ж його не можемо зразу, рідко хто бере і вичищає то все. Правильно? Він боліє. І він з собою тягне віруси. І він заражає, через нього заражаються всі наші бджоли різними вірусами. Сьогодні вже доказано. 18 вірусів є. Бджолини. 18 вірусів є. А це постійно буде, оце масло і дає іспарення постійно. У спирт, сочетання з спиртом, воно дає іспарення. Тобто ми боремося. Сюди можна і піхтове масло додати чуть-чуть, і сюди. Це стоїть копійки. Це не треба купляти оці препарати, які зараз екополи, пластини, це все. Хітоміли там рекламують. Хітоміли, нічого не треба. Оце треба взяти ще і піхтове масло, докупи це все змішати, і в нас буде прекрасний постійно діючий препарат. Тобто постійно діючий препарат, чому він постійно діючий? Постійно йдуть реалізовані спарення, кліщ хоче дихати, його тут душить. Він набирає воздуха, тим часом він бджоли скидають в себе. Бо він вже все, йому треба передихнути, і він сам від себе відстає від бджолів. Саме головне. І коли вже скинули, його він вже там вже меншу ефективність таке стає. Оце є другий такий препарат. Но у нас є такий. Його називають мішочний розплод, його називають ізвістковий розплод. І це вірусне захворювання. Раніше ми це думали, що це гнилець або ще щось. Тобто ви знаєте, про що я говорю, чи ні? Кафіроз. А? Ну, воно йде як кафіроз і все, то прочно. Но на пасіці цим хворіють не всі бджоли, але хворіють половину, ярко виражено. А якщо одна, дві, три сім'ї хворіє, то воно, раніше ми санапіном обходилися. Тобто брали санапін, якого є багато бджолів, пішов цей зростковий розплод, ви берете санапін, відкриваєте, кидаєте. Санапін обжигає, він не уничтожає болінь саму. Тобто це вірусна інфекція, вже доказали. Санапін неефективний, він може тільки обпалити. Тобто він обпалив зверху, все. Дивишся, через неділю опять то же саме, повно шелухи, бо бджоли чистять. Гнізда і шелушиться на низу. Це все повно шелухи. І опять, що робити? Матка вмішає червлення, і тої сім'ю треба викидати або спалювати. Іначе буде вся пачка заражена. Інститут, Новосибірський інститут нам предлагає такого ендовіраза. Ендовіраза. Воно в Києві є цей препарат. Ендовіраза, воно вбиває не тільки це, а воно вбиває взагалі всі віруси, які є на пасіці.
Тобто, один, таких два флакона. От два флакона йде. Ми розтворяємо ці два флакона у воді. Оці два флакона. Але термін дії, якщо ви будете це приміняти, знаєте, що термін дії одні сутки. Він не буде стояти довго, ендовіраза. Це найкращий препарат проти вірусу. Навіть люди можуть лічитися цим препаратом. Це на сьогоднішній день бомба. Є, яка є. Вона вбиває буквально все. Всі віруси, які є, вбиває. Що, як вона робиться? Віруси – це аерозоль. Тому і ми боремося з вірусами аерозолю. Ми беремо, розводимо це на 10, це на доза, оці два флакона на 10 чолосімей йде. Ми розводимо це все у воді, тепленькі, розводимо у воді і починаємо оприскувати бджолами. Чим більше ми оприскуємо цих бджолів, ми вбиваємо всі віруси. Зараз на пасіках у нас бджоли всі, ну не всі, але багато, ви може наблюдали за бджолами. Лисі бджоли, чорні стають. Вроді би кажуть, що то старі, а то не старі, то чорний параліч називається. Хвороба така, чорний параліч. І від цього чорного паралічу в прошлому році було навіть тут у нас в Лужанах 50 сімей. 50 сімей. На весну не стало ні одної сім'ї. Всі, буквально всі бджоли загинули. Чому не пошкодуйте, це стоїть 120 гривень, цей препарат. Ну, він сильніший. Ви ніколи не будете знати, що у вас такий звістковий розплод. А ви ніколи його не виведете толком, якщо бджоли самі не справляться з цим звістковим розплодом. Чому? Тому що я вже наблюдаю вже давно за ним. Вже десь 5 років. Проходить, да, одна сім'я виздоровила, вроді би санапіном покропив, проходить, а в результаті в нас нічого нема. Через рік, на другий рік знову вона починає. Хоча і матку поміняв, і рамки поміняв, і все, дезінфекцію зробив. Все, що не роблю, коротше, не можу я збутися з цього звісткового розплоду. Одна-дві сім'ї в очах завжди появляється. Ну так на 100 сімей, одна-дві сім'ї. Тобто в мене так дві паски тут, і там в черемцях одна паска. Тобто і що там, що тут, виходить, в мене завжди оце виходить. Тому я пропоную ендовіразу, це саме на сьогоднішній день кращий засіб. Ну і проти у нас ще є такий екоцид-С. Інститут Прокоповича. Ви знаєте, що це, якщо ви візьмете екоцид-С, він на сьогоднішній день приймається для всього, для крилів, для свиней, для всіх останніх. Його головна задача оцього екоцида – це вбити всі віруси. Тобто так само. Ми беремо 50 міліграм, тобто 50 грам, вірніше. 50 грам цей пакет, він стоїть недорого, він стоїть 35 гривень, оцей пакет. Він є в ветеринарних аптеках, якщо нема, закажіть, привезуть. Но весною, з чого ви починаєте, ви чистите свої вулики, це обов'язково, обов'язково. Візьміть, наберіть у росинку препарат, його на 5 літрів розведіть, вам стане набагато. Це все. І обробіть всі рамки, покупайте бджоли, покупайте рамки, покупайте стінки, вулики, особливо днищі, ніші. Чому? Тому що на днищі все-таки є наш кліщ. Він падає, ми його травили, ми ж весною будемо травити кліщ і постійно. І цей препарат візьміть, покупайте, помийте вулик, зробіть дезінфекцію. Це сильніший дезінфектор. І виходить, що у вас ніяких вірусів не буде. Раз зробили, через 7 днів. Ще раз зробили, покупали і все. Тобто, на протязі року ми повинні боротися постійно з кліщом. Чому? Бо в мене така ситуація. Я борюся, ви ніхто кругом не бореться. І в результаті ваші, наприклад, трутні, коли йде період спарювання, та й взагалі вони, коли куди хочуть, туди літають трутні. Трутням везде дорога відкрита. В любий вулик залітають, в любий вулик вилітають. Ніхто їх ніколи не бджоли не їм не заперечують літати. І в результаті у нас виходить перезараження. Тобто сусід не обробив, я обробив. Через 2 місяці, чи навіть через 2-3 неділі у мене вже те ж саме состояння кліща. Я дивлюся, що таке. Мої бджоли вже повзають, а я лише недавно обробив. Або неефективність препарата, або ще якась ерунда. А від того виходить.
Перезараження, перезараження. Розумієте? Тобто, в прошлому році я зробив наблюдення. Ось такі, прості. Ось там є Юрова пасіка, моя пасіка і сусіда пасіка. Сусід обробляє осінню, Юра обробляє весною і осінню, постійно, я постійно. В результаті, по медозбору, Юра приймав препарат весною, два рази або три рази препарат, приймав скільки? Два рази? Навесні два і на осінь раз. От, навесні і на осінь. Я промінив тільки на осінь. В результаті рекорд по медозбору виграв Юра. Я здобув беру... кубок і медаль. Так, да, ні, препарат приймав всього два рази. Виграв по медозбору. Я вам серйозно кажу. Ну, по нашій місцевості. Що? Рекорд скільки це? Ну, я от з цієї пачки 60 тут сімей є, я зібрав тонну меду. До кінця не збирав, десь вуликів 5-10 чи лише був плюнув і пішов. Так і вони пішли у зиму з цим медом. Пакети продаєте? Так, да, пакети продають. І після того я від цієї пачки зібрав тонну меду. Юра, якщо посчитати, не менше бджолів, але коли ми весь читає середньохметичний взяв на свою сім'ю і на його сім'ю, то в нього вийшло більше. Ну, у вас вулики малолітражні, бачу. Ну, тут є різні вулики. Тут є, наприклад, верхні і нижні, і є по 20 рам. Є там вулик в мене... Ну, це більше 20 рам, бачу, попасть. Це більше 20 рам. 20 рам. Да? Ну, є 20 рам. Отакі самі в Юре 20 рам. Немає тут... Ні, є 24. На 24. У мене є на 40 рам. Є на 16. На 40 рам. Якщо ви хочете, ми зараз подивимося, я вам покажу. Там є вулики і на 40 рам. Тобто перегородку забираєш. Вони удлінені вулики. Я почав вже в посильний момент для пакета, що в одному вулику він довгий. Він довгий, йде 2 метри, але 5 сімей зразу. І перегородка піднімається. Чому це хорошо? Коли пакети продав, дивився, Петра слаба сім'я, докупи і виходить хороший медаль. Але я вам не советую зразу це все піднімати і докупи класти. Як розводити пакети це. Краще за все ви продали пакети. Вже роками я перевірив, чи продали пакети і сім'ю, та що сильна, не забирайте від неї розплод. А продайте не всі, продайте... Десь 90% пакета, а 10% лишіть на підсилювання. Тобто, не беріть зразу, ви продали і тут же взяли зразу те, що ви не продали сім'ю, і зразу взяли і поставили, розкомплектовувати ту сім'ю, а ставите туди. Не беріть це зразу, і не підсилюйте зразу сім'ю, а ставте, коли вже виходить, на виході. Вже на виході виходить, тоді взяли, поставили у ту сім'ю. Чому? Тому що нам треба зробити матки, і щоб були хороші матки, це нам треба, що? Щоб хорошо бджоли гріли. Тобто, якщо не буде в гнізді температури відповідної, і не буде молодих бджолів для того, щоб вони могли метушники хороші закласти, а це, як правило, у нас завжди йде цвіте акація. Ми продаємо пакети, і тут вже починає цвіти акація, а у нас тут завжди цвіте ріпак. Тобто, у нас ще не кінчився ріпак, іде хороший взяток ріпака, правильно? Ми продаємо пакет, іде хороший взяток ріпака, і починають цвісти акація. Бджоли роботують на износ. Вони, тут 10 рам лишається у нас, да? Всі бачили, 10 рам лишається, що якщо у нас 10 рам лишається після пакетів, да? Бджоли виходять всі молоді, і потім вони заливають ці всі 10 рам меду. Що матка виходить, починає, хоче червити, а їй нема де червити. Поки я мед не відберу, вона не може червити, бо їй нема де взагалі. І туди що робиться? У мене бувають такі случаї, що ріви літають. Чому? Тому що все залито медом, матці нема куди червити. І туди матка збирається і літає рій. Тобто треба обов'язково відкачати хоч 2-3 рамці і поставити у центр гнізда для того, щоб вона могла де ставити яйця. Що я хочу сказати? Ми постійно починаємо боротися з кліщом. Перше, поставили, і це вже провірений спосіб, лаванду. Наші бджолярі, отут через Бугор, які Заставницький район, вони вже давно використовують лаванду. Але вони мовчати нікому не говорять. Я кажу, діду, чого ти нікому не кажеш, що ти використовуєш лаванду? Це хороший результат меду, виходить, і все. А він каже, я ріжу отакі грубі лубки на кусочки і промочую в цьому розтворі. Я кажу, а навіщо ти це робиш? Якщо можна купити таку баночку,
налити сюди розтвору, поставити, не робити тут дирок, поставити і постійно буде в тебе іспирення йти. Тобто це у нас постійно йде, оці всі пластини, що ми купляємо по 60, вони зараз 60 гривень одна стоїть, та пачка, а що там, на 5 сімей йде і все. А це можна купити за 30 гривень, це можна цю баночку. А скільки сімей вистачає одної цієї за 30 гривень? Пів літру. Пів літру на скільки сімей? По 50 мл. У пів літрі спирту 96% повинно бути. Спирт 96%. Тобто ви берете лавандове і піхтове масло. Піхтове, воно є бактеріальним. Воно вбиває всі бактерії, які є у вулику. У вас буде дуже хороший запах на вулику. Дуже хороший. І ви побачите, як будуть ваші бджоли працювати. І скільки ви меду зберете. Це буде рекордна кількість меду. Чому? Тому що кліщ буде постійно осипатися, у нас буде постійно і дешеве, а ми головне, що це все дешево дуже. І у нас постійно буде кліщ кумарений падати, і ті, що йдуть віруса, що він починає боліти, його вбиває лавандове масло. Та візьмемо навіть в церкві, хлопці, в церкві використовується лавандове масло. Ніхто ніколи грипом там не заболіє. Чому? Тому що там насищеність лавандове масло, а лавандове масло... Вбивати віруси. Це перший її свойство. Відкрити будь-який інтернет. Лавандове масло воно є противовірусним. А ще ми обробляємо екоцидом. От екоцидом ми обробляємо. Що обробили ми усі наші рамки, усі наші вулик повністю. Ми ж не будемо паяну лампу бджоли переставляти. І це все смолити, обсмалювати. А це воно ще впитується. Ми ж розтвор ризолю, він ж впитується в стінки наші дерев'яні, і воно його хватає набагато. Чоловіка реагірують на це? Ніяк. Вони ж дуже заспокійливі на масла. Екоцид. Екоцидом теж ніяк не реагірують. Ерозоль. Інститут Прокоповича, вже відкриті лекції Прокоповича, боротьба проти кліща. Прокопович сам, це я не від себе взяв цей препарат. Це Гайдар. Читай лекцію. Пожалуйста, відкрийте лекцію Гайдара, і ви побачите, що Гайдар пропонує. Це екоцид. Обов'язково два рази обробляти. Раз весною, другий раз осінню. А що в состав входить екоцид? Екоцид, я не можу вам сказати, що сюди входить, я його не читав в состав. Чому? Мене не інтересує, що сюди входить, мене інтересує його ефективність. Результат. А якщо це інститут Прокоповича вже провірив і це все вивчив, то повірте мені, там йде доза 1%, тобто 50 мг на 5 літрів води. Все, більше нічого не треба придумувати, багато. Уже все придумано, все нам скажуть, тільки беріть і виконуйте. Володимир Іванович, ви могли би сказати, от, з весни до осені, як от приміняти ці всі препарати? Ви наказали багато всього, але я так і не зрозумів, що коли, мені все перемішалося. Так, хорошо. Скажімо так, значить, в березні давайте, починаємо і... В березні починаємо, пішов обльот, до обльоту ми нічого не робимо. Я вам кажу, до обльоту бджоли не треба турбувати їх і нічого не робити. От в мене йде обльот вже. Третій, четвертий день, неділю вже йде обльот бджоли. Що я зробив в першу очередь? Я взяв їм пакети з медом, зробив і поставив зверху. На рамки. Ліпьошки зробив, хорошого меду позробив. Канді чи мед? Ні, канді ні в якому разі. Заб'єте желудки і нічого не буде. Чистий, лучше акацію. Ні, лучше акацію, саме краще наш мед. Наш мед, який ми зібрали ранньою весною. Лишіть собі два бідона меду, їм на весну вже. От зараз я всі бджоли обійшов і поставив туди пакети. Взяв цей фан мішок, кинув туди пів кілограма, кілограм, де куди зробив дирки і такі ці самі зробив і поклав. Другі скажуть, а ми їх зразу стимулюємо для того, щоб вони відкладали яйця, матка почне червити. Я вам скажу, дорогенькі, як матка і без того почне червити. Якщо вони почали вентилювати вулики і викидувати бджоли, то матка вже 80% може почати червити. Ну це залежить від сім'ї. Ми всі знаємо, що у нас сім'ї не однакові. У нас тут бджоли йде помість. Тобто у нас одні сім'ї виходять з зими раніше, другі пізніше. Це всі знають, що клуб один, якщо брати жовту пчелу, яка в нас є, да? У нас є жовта тут пчела. І є сіра пчела. Жовта пчела, знаєте, що вона полоски, яка має жовта пчела, полоски, вона виходить набагато раніше. Вона на дві неділі, на неділю раніше виходить. Матка там швидше починає класти яйця, чим і чисто сірі бджоли. Візьмемо чисто сіру
бджоли і чорної матки гучкової породи, як у кого є на пасіки, от в мене є такі бджоли на пасіки, да? Вони виходять в саму останню очередь, але вони потім більше матка починає працювати, більше матка починає і наздоганяють вже це. А ті раніше починають. Тому не треба дивитися, чи там є мед, чи немає, нічого страшного не буде. Взяли, покидали їм зверху, там де клуб. А клуба вже зараз на сьогоднішній день, вже неділю-дві немає клуба у бджолі. Чому? Тому що тепло, вони всі рехлий клуб, вони всі ну відкриті, любий вулик, ми можемо зараз прийти відкрити, клуба немає, вони всі отако розійшлися. То чому ми боїмося зараз їх тривожити? Не треба їх тривожити, відкрили, поставили, закрили, все. Але зараз у нас виходить така, дивіться, от у наше гніздо, да? Спереді меду взагалі нема, бджіли, тому що була тепла зима повністю. Спереді нема бджіл, а є мед на заднє. От задня стінка має мед, а передня немає мед. Якщо зараз отут, не дай Бог, пчела починає, матки кинула пару яєць спереді, а вона обов'язково поставить спереді. Чому? Тому що приток воздуха йде спереді, а не ззаді. І матка починає напротив літка червити в першу чергу. І виходить в нас що? Що отут у нас розплод, а тут кормів немає. Зараз мороз, а зверху вони, ми їм не кинули мішок. А мішок оцей кілограм їх спасає почти на 3 неділі точно вже. І вони не здохнуть 3 неділі. А за 3 неділі погода у нас поміняється, ми ще раз можемо кинути. Розумієте? Тобто у мене вже, якщо подивитися у Чернівцях, там було тепліше, там вже розплод вийшов, облетівся. Я вам серйозно кажу, я дзвонив, от тепер говорив вже з одним професором, кажу, слухай, у мене пчела не прекращала, вона прекратила, бо десь на 2 неділі класти яйця, молода матка. А потім знову почала. І що? Їй даю зверху їсти, поки є ще перга у сотах, вона буде відкладати яйця. Не буде перги, вона сама вже перестане відкладати яйця. А коли є перга, то вона що треба? Мед, перга і пчелине молочко. Пчелине молочко дадуть бджоли, перга є, значить мед дамо і у нас вийде бджоли. Правильно? Тобто одна бджола, а друга каже, ми насілуємо бджоли. Ну от є там по теорії хмари, от ви знаєте вже цю теорію, ми були на зборах, нам дали ці всі брошури, які сказали, що от будь ласка, читайте і на осінь не провокуйте, щоб матка... Ми сьогодні, перебью вас, ми сьогодні були на пасіці у Любомира, в нього він використовує от ізолятори хмари. Да. Попробував. Ми сьогодні так дивилися, також було на самі ізоляторі, на саму сім'ю, де знаходиться матка в ізоляторі. Матки заключені і не використовується корм, те, як у вас зараз використовується надмірно. І це, можливо, плюс додає Любомиру, ну не знаю, побачимо. Ну, а я би сказав наоборот. Чому? Чому? Тому що ми спеціалізуємося на пакетах. Розумієте, я би не економив корма. Розумієте? Всі хочуть економити корма. Добре, економте на здоров'я. А я не хочу економити корма. Я хочу, наоборот, їм давати корма. От тепер є така погода, да? Я їм даю корма. Для чого? Да, нехай починає червити. Да, починає червити. Одна бджола в нас, я знаю, що в мене. Одна бджола... Облетить. Тобто я знаю, що в січні місяці буде обльот 100%. Це вже на протязі 5 років я наблюдаю. Січень, лютий місяць буде обов'язково обльот. Обльот буде. Значить, ця бджола не пропаде. Вже буде працювати 30 днів железна. Молода обльотана муха, яка виросла зимою. Да. Ми потратили більше кормів. Да. Старі бджоли чуть-чуть ізносилися, бо вона за счет нашого жирового тіла пішло. Бджіла ізрозходувала наше більше жирове тіло, да. Але нам треба максимально наростити пакети. Тому нам треба, щоб коли ми продаємо пакети, щоб було 20-15 рам. Тоді ми можемо сміливо продавати пакети. Якщо ми відкриваємо там 20 рам, ми кажемо, вибираю 4 пакети, 4 цих самих рамки і до свідання. Це виходить, що ми не замічаємо, наші бджоли переключаються на мед і у нас виходить прекрасні далі бджоли. А якщо ми будемо використовувати ізолятори хмари, ми наоборот затримуємо цей розвиток. Тобто у нас вся проблема, що ми затримуємо весенній розвиток.
розвиток бджолів у нас не буде весеннього, раннього. Ви самі сказали, що ті бджоли, які в останню чергу вийшли на обльот, вони обганяють цих що жовтих, що що почали дві неділі скорші черви. Ні, ви не це вже породість. Вони можуть обганяти. Це вже породістість бджол. Ви не путайте одне з другим. Є у нас породи гуськівські, є лінія 88, є 61, 100 лінія. Це йде по лініях, ви не путайте. Я хотів вам сказати, що в нас є гібридні бджоли. Тобто одні бджоли в нас йде матки жовті, другі знаю, чорні. Так, так. Всі знаєте, да? Так? В одному вулиці, одні жовті, одні сірі, в одному вулиці. Да, одні. Є їм помісі, так і так. Це залежить від трутнів, які трутні оплодотворили матку нашу. І ті, значить буде то і то. Але ми беремо по матці, і я вам даю 100%, там де жовта матка, вона вийде перша з зими. Вона вже в лютому місці, вона вже відкладає дві рамки розплоду. Дві рамки в лютому, в кінці лютого місяця вона відкладає дві рамки розплоду. А та, що чорна, чорна матка, вона ще в клубі знаходиться. Ви наблюдаєте, чорна матка і сірі бджоли, вона ще в клубі, вона не йде гучковська, вона в останні очі, в неї період вийти вже, як то начати червити, пізніше на неділю, на дві. Поки її добре не прогріє, вона не почне в'ячити. Тобто знову в березні може почати, скажімо, рано. Ні, в березні ніхто не починає у нас червити. У нас в кінці лютого всі починають червити. Але є, що раннім, от, наприклад, 10 лютого, після обльоту, от тепер можуть навіть ці начати червити. Mm-hmm. Чому? От мене, ми з Юром тільки що прийшли на пасі, подивилися, у мене вже три сім'ї, вже потолочені всі теплі. Руку запхайте у себе. Потолочені теплі, значить, там вже є розплод. Тобто не всі, а ті, що теплі, вже є розплід. Так що я должен тепер, якщо вони вже теплі, потолочені, що я їм должен їсти не дати? Та дайте їм їсти, бо вони все одно будуть відкладати. Хочемо ми цього, не хочемо. Так, то питання, дальше. Як застосовувати препарати. Послідовність. Я пропоную таку послідовність. В першу чергу ставити препарати після обльоту. Після обльоту. Є у нас 16-18 градусів. Будь ласка, приміняйте, зразу ставте препарат. От. Почистили гнізда і зразу ставте препарат. Якщо це тепло і погода дозволяє, має десь 18 градусів, будь ласка, чистите гнізда. Коли ви чистите гнізда, обов'язково починаєте екоцидом. Промили екоцидом, почистили гнізда, промили екоцидом і поставили зразу лавандові масла. Масла поставили. Тобто в пакетах можна ставити одну коробочку, можна ставити дві коробочки. Скажіть, а цей ваший судок, у мене підрамочний простір 2 см, він влізає... А його підрам. Можна і так покласти. Ага. Розумієте? Тобто його можна прибити з боку. Ви ж дірочок робити вверху собі, так. Да, а дірки зробити вверху. Розумієте? Чому? Це герметично воно закриється. Ставите сюди вату. Для чого? Для того, щоб не розлився у вас розтвор. От, і хочете, де хочете, отак ставте, так, в будь-якому положенні ставте. Ви є ззаді пространство, ззаді поставили, є з боку, можете з одного боку, з другого боку поставити. Ви бачите, який це ефект великий. Оце просте. Це не я видумав, це в 80-му році інститут Прокоповича робив іспитання, і вони прийшли, що це, і там звіти давали. І коли я підняв 80-й рік, оказується, це все в 80-х роках вже нашими інститутами вже. Коповичем вже провірялося. І там є отчетність і показали дуже хороші результати. Можна запитати? Да. Я читав, що ще дешевше це сповнення настойки м'яти. Чи має вона ефективність, так як лаванда? Чи краще все-таки лаванда? Бо настойка м'яти коштує там щось пару гривень. Лаванда 30 ще. Ні, значить, я вам, значить, є властивості масел. От візьміть, почитайте. Властивості піхтового масла, властивості в інтернеті, властивості м'ятного. Можна все, що хочете. Можете взяти піхтове, евкаліптове, лавандове. Ну, малі пропорції, там не по 10 мл, буде дуже багато. Зробіть менше пропорції і можете всі масла в кучу злити. Це ніхто не заперечує. Тобто буде ефект, я говорю про те, що вже випробувано. Лавандове масло це вже признали, і вже багато вже наших заставницьких хлопців вже приймають оце все.
Тобто я не від себе, вже з практики провірено лавандове масло. Беріть, додавайте туди евкаліптове. Ви читаєте, що тут масла, які входять. Одні, другі, треті, четверті, тут теж евкаліптове. Візьміть екопол. Екопол, прочитайте, там так само написано, що екополі і такі, декілька масел. Но пластини екополі чим хороші? Да, вони масляні, все, але не як дуже короткий термін дії. Розумієте? Всі масла, які ми купуємо, ці всі пластини, не вірте нікому, що їх можна раз використовувати, другий, третій, десятий, все брехня. Вони із 3-4 дня, 5 запаху вийшов, і будьте здорові, можете викидати. Ніякого ефекту воно більше немає. От чому. Тому я кажу, почистили гнізда, зразу обризгали противовірусним препаратом. І пропорції, будь ласка, зразу кажіть. Пропорції, це йде 1%, тобто 50 грам на 5 літрів води. Окей. Щоб ви знали, відкрийте, хто забуде, візьміть екоцид, відкрийте в інтернеті, там все повністю написано. 1% розтвор, це 50 грам на 5 літрів води. Тобто це в інтернет любий, ви властивості екоциду почитаєте, і всі, що він робить, що таке за препарат екоцид. Ви всі маєте інтернет, всі будете знати. Тобто обробили цим, поставили масло. Пчоли почали інтенсивно працювати. Пчоли почали інтенсивно працювати, стало 20 градусів і більше. Будь ласка, зразу ранньою весною обробіть щавельною кислотою. 20 грам, це перше, що я вам запропоную, щавельна кислота. 20 грам, чому? Тому що вона ні на що не впливає. Абсолютно. Ні на що не впливає. Хто має пушку, димар, пушка, є такий препарат Бісанар. Бісанар. Знаєте, які у нього негативні відгуки в інтернеті? Значить, знаю, багато негативних відгуків, що він, чому він, що таке Бісанар? Це йде в нас тімол, щавельна кислота і масла вони ще сюди додають. І плюс спирт. От нас, оцей йде тімол, чому в нього негативні відгуки про цього препарату, так? Я його приміняв в прошлому році, приміняв на двох пасіках, тут приміняв. І в Магалі є 250 сімей пасіка, старий пчеловод, великим опитом. Значить, тут я приміняв на своїй пасіці димовою пушкою, а Бісанар ще можна приміняти як Біпін, між рамочками. От. Значить, Біпін, тобто не як Біпін, а як димовою пушкою пройшов. Два пшика йдуть. Один. Треба робити. Два не підходить. Якщо два дії цього... Там 50 доз на 25 сімей пише. Нікого не слухайте, що там пише. Чому? Тому що димову пушку ви ніколи правильно не відрегулюєте. Тобто ви завжди самі бачите, як ваша пушка стріляє. Насос забився, і ви можете туди зразу. Насос не забився, може виходити більше, може виходити менше. Чому я і кажу, що не дуже так спішіть цією пушкою обробляти. Особливо біпіном. Що вийшло? Біпін, інститут вивчив практику біпіна через димову пушку вже до кінця. І вийшло, що біпін, якщо ми використовуємо з керосином через димову пушку, біпін осідає на стінках і він до кінця не входить. Тобто виходить, що ми фактично керосином і частину біпіном використовуємо при цьому. А частину біпіна на стінках нашої димової пушки у флаконі лишається. А ми ж не наливаємо повністю повний глафон, а ми ж там налили там 100 грам і все, правильно? І пішли обробляти. Тому інститут, от Гайдар пропонує тактик використовувати. От. Таке саме свойство, але краще замість біпіна, краще тактиком. Він стати недорогий. 5 гривень. Там вже один состав. Правильно. Амітраза. Амітраза. Що там, що там. Да. Один состав, но цей не лишається на стінках, а той лишається. От вся проблема. Це, понімаєте, тобто ефективність, тактика буде більше, ніж біпіна. Знаєте? А пушку, оцей Бісанар, він ефективний, хороший препарат. І чому його пропонують літом, і ранньою весною, літом, і ранньою весною? Тому що він не шкодить, біпіном не рекомендують нам обробляти сім'ї літом, лучше тактиком.
Обійте і літом, якщо ви так хочете. Ну, давайте ми закінчимо весною. От весною щавельною кислотою. А весною давайте ми зробимо щавельною кислотою. І для контрольного можете ще раз бісонаром пройтися. Хоча б один раз. Це також з димпушки, це все можна робити? Так, можна з димпушки. Це з димпушки. І то, і то? Ну, щавельною кислотою, желательно аерозолью. Самий лучший спосіб – це аерозоль. Між вуличками, правильно? Берете рамку, винімаєте, а рамку винімаєте і з одної сторони, і з другої під кутом 45 градусів, на 30 сантиметрів відступаєте під кутом 45 градусів, так красиво йде. Не вірте міжрамочними нічого, поки ви бджоли не покупаєте. Чому? Тому що це аерозоль, вона йде на бджоли, і бджоли, воно тепло, воно починає все іспарятися внутрі вулика. І виходить, у нас там такий конденсат, що клещ падає, він обжигається, він падає. А якщо б ми взяли ще під кожний поставити, да, і ще немаловажно, зробіть, будь ласка, контрольку. Тобто під 5 сімей, якщо у вас є 100 вуликів, під 5 сімей поставте бумажку і посчитайте, скільки впаде туди кліща. Можна, як робити контрольку? Можна робити контрольку, посчитати, скільки кліща впало, а можна, ви самі знаєте, можна взяти стакан, от такий стакан, да? Взяти з одної вулич, з одної рамки, набрати туди бджолів, з другої, з третьої, і ці бджоли взяти, і що, перевернути отак, і поставити в гарячу воду. І починаєте не зразу в кипіток, а в тепленьку воду поставити. І поставили желізну мисочку і поставили на газ. Воно починає вода закипати, кліщ відділяється від бджоли перший, падає на дно, а потім бджоли спливають наверх. І ви берете, виливаєте бджоли, да, там десь 100 бджолів ви вброхаєте. Але ви посчитайте, яка у вас закліщеність є. Тобто, якщо це буде більше, ви взяли і посчитали, що там кліща десь, припустимо, 100 цих самих бджіл. 100 бджіл, а кліща 20 кліщів, значить це 20% у вас йде, 20% для кліщеності, значить це кошмар. Це все капець. Це вже треба боротися і боротися з кліщом. Значить всі препарати, які ви приміняли, були неефективні. Ну, я бачу, приб'ю це вас. Так, Гайдар, два, це... Я бачу таких два таких ролика, бачу також, що там викладали було в Ютубі. І багато зразу було там деяких таких коментарів негативних. Ну, заливали окропом. Що негативні були, а деякі нормально. Він сказав, ну це я перше, це я від вас тільки почув. Постійно, не зразу окропом. Іначе він не відділити. Іначе він не відділити. Це не я пропоную, це Гайдар пропонує читати. Візьміть лекцію, його послухайте. Це все Гайдар пропонує. Так що це вже все відвісно. Хорошо, обробили ми щавельною кислотою і бісінаром. Ну ви не забувайте, що щавельною кислотою треба три рази обробляти. Як? Розумієте? Тобто не раз обробили, через 7 днів ще раз обробили. І так через 7 днів ще раз. Аерозольку. А коли тоді бісінаром? Аерозоля. А бісонаром можете обробити вже після того, як після ви всього обробили щавельною кислотою, ще пройшло, припустимо, ще неділя, дві неділі. Ще раз взяли цим, обробили, подивилися, як, чи є кліщі, нема. Обробку даром не треба проводити. Тому я кажу, якщо ви обробляєте пачку, ви обробили раз пачку, поставили контрольку внизу, взяли, засунули туди білу бумагу, намастили олієм, поставили, посчитали. Кліща впало, припустимо, 40 штук, сильно закліщено. Другий раз зробили, впало 20 штук, хорошо. Третій раз зробили, вже впало 2 штуки. Вже немає смислу далі обробляти. Тобто бісінар – це вже як контрольний виступ, виходить. Так, так. Тобто вже чекаєте медозбору, медозбор пройшов, ви потім опять починаєте роботу. Після вже медозбору. Та ж саме щавелькою продовжувати? Щавельною, якщо ви бачите, обробили, зробили обробку, контрольку поклали, опять є кліщ. Тоді можна пройти ще раз щавельною. Ага. Ну, бажано препарати міняти. Ну, я вам скажу так, що якщо ви обробите три рази щавельною і поставити лавандове масло постійно, то літом у вас, вже після медозбору, не треба буде нічого обробляти. Бо то вже буде безполезно. У вас лаванду як? Ви рекомендуєте, щоб на ціле літо стояла от коробочка з лавандою? Лаванда може стояти ціле літо. Чому? Кліщ виходить у нас постійно. Значить, ми будемо його бити постійно. От чому проблема. А привикання як? Нема привикання. А кажуть, що нема привикання. З комірки. Хіба навіть міняти можна масла самі, щоб не було привикання, скажімо так.
Місла можете не міняти, до лаванди нема привикання. Це аерозоль, який випаровується. В одній мірі він буде випаровуватися менше, в другій більше буде. Хорошо. Його головна причина – вбити віруси. Ми не заставляємо привикати до нього кліща. Це не є прямі дії на кліща. Проти кліща, це проти віруса. Ми його скидаємо. Лаванда дає нам скинути кліща з бджоли. Все. А далі кліщ у нас живий. І він починає падати. І для того, щоб вбити мікроби, ті віруса, що він почне виділяти в нас, ми використовуємо лаванду і коцит. От для цього використовується лаванда мед. Ще які питання були? Після, скажімо, відкачки меду весною, ми відкачали. Якщо треба обробляти якесь щевлику, ми обробляємо. Що не треба, ми не обробляємо, лишається вулику лаванда. Пішло далі у нас розвиток, там пішло літо. І тепер скажіть ще мені екофітол. Для чого? І та жовта коробочка також ще раз. Значить, коли її використовувати доцільно? Екофітол, я говорив вже сам на початку. Екофітол у нас сильніший. Це препарат для того, він, по-перше, йде, тут написано, для підкормки пчол. Понимаєте? Його широкий спектр дії. Він бореться з кліщом і плюс він вбиває нозематоз. Коли використовувати? Його використовуєте ранньою весною. Все. Ранньою весною, після обльоту, бджоли облетілися, будь ласка, зразу починайте використовувати екофітол. Тобто, коли вже пішла, я маю на увазі не зараз. Як він правильно називається? Екофітол. Тобто, у нас починається робота перша, це екоцит, друга, це лаванда, третя, це екофітол. Першу можна поставити на підкормку екофітол. Ви ще гнізда не почистили, ага. А в лютому вже у нас пішла, з вже розвиття пішло, да? Используйте екофітол зразу. Правильно? Після обльоту. Після обльоту. Він коштує? А? Скільки він коштує? Значить, він стоїть в Києві, це я беру через Київ. Якщо хочете, я вам даю номер телефона з Києва. Магазин є. Чому? Тому що він працює той магазин напряму з московською фірмою виготовлення цих бджільних лікарств. Це вже роки. Ще ні разу не було, щоб він мене підвів і не прислав некачественні продукти, препарати. Верніше. Значить, його стоїмость 45 гривень. Но він йде на з пересилкою, виходить, якщо будете брати такий ящик великий, то вийде 50 гривень, трохи більше. От. Це саме. Значить, його. Чому він вам і почистить кишечники, у вас ніколи не замотозу не буде. Бо ще пчоли тільки ще сидять фактично в клубі, а ви вже йде проти. А наскільки він розбавляється? Він йде на 5 літрів. 5 літрів це на сім'ю, скажімо, максимум 400 мл. От у вас йде 50 мл, 11, на 5 7. Літрів сиропа йде. На 5 літрів сиропа, так? 10-15. Ви це не на 5 сімей, це на 10. На 10 сімей. Мінімум. Планірують, мінімум. Но свого опиту я вам скажу, у нас сім'ї з весни виходять слабенькі. Їм не треба давати по пів літру зразу екофітолу. Їм не треба давати. Їм 350 грам на сім'ю, я вважаю, що це отако. Чому? Тому що одноразове скармлення весною йде 250 грам, саме більше максимально. А ми ще даємо 100 грам запасу їм, для того, щоб вони всі поїли один раз. А співвідношення цукру води при ранній? Один до одного. Да, не треба робити це 2 до 1, да. Ну зараз у нас, зразу вам скажу, цукор у нас паршивий, тому давайте 1 до 1,5. Понятно. Тому що у нас цукор дуже паршивий. У нас немає цукристості зовсім. Хорошо, тому... зрозуміло. А тепер ще от помаранчева коробочка. Ендовіраза. От ендовіраза. Цього препарату ніде ви в Чернівцях не знайдете. Його вислали з Москви. Оцей препарат. Через київську фірму його вислали з Москви. Його саме головне діє – це боротьба проти всіх вірусів. Коли використовується? Використовується ранньою весною, осінню, літом. Як тільки очах обнаружили, зразу використовують індовіразу. Но ви побачите, при використанні індовірази, вона дорога, так. Да. Но вона йде на 10, ви можете більше обробити. Не 10 сімей, а можете 15-20 сімей. Ну, 20 не вийде, бо не хватить вам аерозолі. Ну, на 10 хоча б беремо середньо 12-10 сімей. Так? Так же саме зліва справа да, рамки. Так само аерозолю ви обризгуєте пчоли. Що вона дає? У нас на сьогоднішній день вірус, що виходить? Чорні бджоли раз, параліч пчели другий раз. Що у нас виходить? Дивимося. Ну, віруси впливають на наші бджоли.
візуально то, що ми бачимо одно, а то, що друге, бджоли починають пропадати з вуликами. Це вірус починає їх вбивати, вони самі себе викидують. Третє, ми бачимо повзання бджолів. Ми кажемо, це кліщ вже так робить. Да? А я в мене повзую, та я не знаю від чого. Кліща немає, ставлю контрольку, роблю, кліща немає, а бджоли далі повзують. А карапідоз? А карапідоз, а карапідоз він явно виразений. Це другий внутрішній кліщ. Іде, правильно? Да. Трахейний. Трахейний кліщ. А ми ж з ним теж боролись. А які препарати від нього є? От від нього то же саме, коли ми вбиваємо от, екопол. Екопол вважається, він проти трахейного кліща іде. Екопол. Потім другий препарат, оці всі пластини. Я ставлю пластини, да, я ставив пластини одно, друге, третє. А ефекту мало. А оказується, у нас вірус. Вірус. Саме більше це вірус вбиває на сьогоднішній день. Ми кажемо, кліщ трохейний, кліщ такий, 100%. Якщо ми лавандове масло поставимо, у нас трохейний кліщ буде в першу очередь гинути. Правильно? Бо він дихає, кліщ дихає з цим. І ми будемо боротися проти трохейного кліща. Це дуже хороший спосіб іде. Знаєте? А ковіраза, воно буде вбивати нас у ці. Це іменно препарат, який впливає на віруса, тобто на мішочковий розплод. З другої сторони, мішочковий розплод, скажемо, що це не сказати, не інфекційна болезнь, а так просто бактеріальна болезнь, бо гниє клітина, правильно? Угу. Ну гниє клітина воно, гниє. Чому ми використовуємо противовірусний препарат проти нього? І кажуть, що це мішочковий розплод, всі інститути кажуть, що це вірусне захворювання, а не бактеріальне. І починаємо ми боротися як бактеріальними, тобто бактеріальними від назоматозу, обжиганням, тим же санопіном, результату мало дає, тому що воно обожгло, а не вилічило. Да, воно обжигає, ефект пішов перший раз, матка заложила опять яйця, а клітина опять гниє. Чому? Тож питання стає. Тому винайшли оцей препарат, який вбиває повністю. Трьохкратне його застосування на пасіці, у нас виходить взагалі прекрасний ефект. Це весна, літо-осінь застосовувати його бажано, чи як? Його застосовувати, коли починається, його можна як профілактику робити. Так. Разом з щавельною кислотою. От як разом? Що ми не разом, в інтервалах через 7 днів. Тобто препарати всі у нас використовуються. Через кожних 7 днів. Чому? Тому що у нас, чому ми кажемо трьохкратне і через 7 днів? Тому що у нас один кліщ вийшов, ми його скинули, да? Угу. Опять вийшов кліщ, пчела вийшла. Так, да? Так, нам опять треба обробити, щоб слідущу партію. І так три рази, три партії у нас виходить, що ми ті, що виходять пчоли з кліщом, ми їх очищаємо. Раз очистили, другий раз, третій раз очищаємо. Тобто, чим більше ми будемо обробляти, ну це теж не треба обробляти, знаєте, 10 разів підряд. Ну, так? Понятно, так. Да. Три рази це достатньо, щоб ми процент звели на один-два. Ну, вони між собою препарати не перемішуються, скажімо не так. Тільки вони з лавандою мають, скажімо, контакт, бо тому що лаванда постійно знаходиться в вулику. А там раз щавлика пішла, раз пішов да. Цей препарат один за одним. Лаванда у нас дає, стимулює нас постійно, щоб не було вірусне захворювання. От лаванда. Вона бореться проти кліща. Ну це не основний вид боротьби проти кліща, розумієте? Його основний вид лаванди – це вбивання вірусів, щоб у нас на пасці не було вірусів. Ви побачите, що ваші бджоли почнуть приносити меду, ну я думаю, на добрих 30%, це 100%, я вам гарантую. Ну, ви багато сказали цікавої інформації, я сподіваюся, що в нашому селі, і тут є присутні бджоловоди, що ми це так і будемо робити, під вашим керівництвом, щоб не було нікого зарази ніякої і не було кліщів. То не треба керівництво, треба брати і робити. Ну, наше братство. А таку болезнь ви бачили? Я у себе спостерігав таку дивну болезнь на пчол. От рамки розплода, куколки гарні, але не запечатані. Такі очаги, от що куколки без кришечки, тобто вони мали бути запечатані, тобто печатний розплод, а вони відкриті сидять. От видно такі очаги. От. Ви хоч бачили хоч кого себе? Та це не то, що бачили. Ні, це не гнилень. Це не просто запечатані. Розумієте? Не то, що бачили, це є параліч. Зверху. У нас запечатують зверху, так?
Але вона повинна мати, бо там же є куколка, вона повинна дихати. Можете взяти, подивитися, що це є і що звідки. Понимаєте? Тобто, вона диха, але ми не повинні бачити тої сітки, через що вона дихає. А коли воно вже починається великі дирки, то це параліч. Це перегрівання гнізда йде. Перший, що йде, б'є на що? Це на розплод і відкриває оці дирки. Більше стають. Перегрівання гнізда у нас йде. Розумієте? А що в нас дає? Що саме страшне для бджолів? Це охолодження і перегрівання. Тобто, коли йде перегрівання гнізда, починається відкривати розплод. Починається відкривати розплод, бо він перегрів гнізда, не то йде. Розумієте? Йде відкривання розплода. А після цього відкривання розплода починається гнилець. Тобто це перший признак, це перший сигнал іде. А після того, якщо ви не будете ніяких мір приймати, і далі буде так іти, пішов гнилець зразу. Вона... А що порадити в такому випадку? Тут... Перегрівання, зрозумієш, так від високої температури? Ні, там іде перегрівання, ми порадив, я довго думав, що робити від перегрівання. Ви пройдіть на пасіку в мене, от навіть віце видно, бачите, перший вулик стоїть, світиться. Бачите? Бачу. Він, у нього дошка 40. Тобто 30. Що виходить? Зимою, оце, Ваня, як воно правильно називається? Фольгоізол. Ізолон. О. То зимою він спасає від вітрів і від усього, дає тепло. Фольгоізол, так? Це зимою він дає. А літом він не дає перегріватися гніздо. Якщо його ставити наверху фольгою до криші, він відбиває. Я отак ставлю вулику. А так на вулик я ще не став. Значить, дивіться. Чому використовувати цю, у цих тоненьких вуликах? По-перше, зима, а по-друге, в них перегрів дуже великий. Ну так, літом так. Літом дуже великий перегрів у цих вуликах виходить. Матка то внизу червить, а наверху то мед у нас. Правильно? Оббитий вулик фольгоізолом. От, щоб гніздо не перегрівається. От, перший корпус. Якщо ви зараз він не прогрівається в цьому. Він відзеркалює. Відзеркалює. А там своя температура і бджоли себе прекрасно. Я вам хочу сказати більше. Я купив у одного діда пасіку, да? У нього 50% у Чернівцях, да? Там небагато було, 12 сімей, 12 вуликів. І 6 вуликів вбиті були жесть. Повністю. Желітні вулики. Всередині дошка, груба, сороковка, а зверху було вбите жесть. Я наблюдав довго над цим вуликами, і що вийшло? Що оці 5 вуликів, які вбиті жесть, вони давали, я знаю наскільки, 30-40% більше меду, ніж усі. Розумієте? Тобто, вони. Получається, за що того, що вони вбиті, в ваші електромагнітні волни не попадають туди. Тобто пчела не розходує лишню енергію на отраження, біоотраження, правильно? Да? Тобто у нас получається, захищається від електричного магнітного волн, від вітру і від перегрівання. Болезнь відділяє. І ці сім'ї до сих пор самі кращі в мене сім'ї, що живуть в тих вулицях. І тому я почав вже обліплювати оце. По 3 такі слабенькі вулики. А тепер друге питання. Давайте ми внутрь поставимо. От Ваня в Ютубі показав, що він внутрь поклав. Зверху і по бокам. Правильно? Ну тої весни в мене було таке, що не вистачало мені встаних досок. І я цей ізолон обліпив сім'ю буквою П, отако наклав ізолону. Ну сім'я була слабенька, але розвинулася дуже потужно. Да. Но тут є один. Ми проводили це, ми давно це все проводили, але ми таке спитання, там друг є, в нього 250 сімей, значить, ми з ним проводили це спитання. Що виходить? Коли ми ставимо внутрі цю пленку, да, по бокам ми ставили і зверху, да? Угу. І у нас йде тепло йде і відражає. Червоне тепло. Да? І виходить, бджоли стають весною ранньою, вони не розуміють, де у них центр гнізда. Вони червлять, так. Да. Вони кругом. Навіть на крайній рамці, попри саму цю, да, вони, да, клали. Понімаєте, в чому проблема оце, що внутрі ми ставимо? Що бджоли теряють центр гнізда.
з одної сторони, це вроді би нічого для нас не говорить. Да? А з другої сторони, якщо бджоли потеряють центр гнізда, що відбувається? Вони, якщо центр гнізда на крайніх рамках поставлять, от на крайніх рамках поставили центр гнізда, да? Бо звідси йде отражання, вони чують тепло звідси йде. Да? Вони перейшли сюди і почали червити. Тут нас куча кормів, а вони вже не перейдуть через ці пусті рамки. От що в нас центр гнізда грає роль. Тобто, якщо різке похолодання буде, ця сім'я обречена, якщо ми не дамо їм кормів. Ну правильно? Тобто вони не перейдуть, вони просто не кинуть, а будуть вважати. Чому? Тому що якщо ми ставимо бджоли через перегородку в лежаках, да? Ми взяли, поставили бджоли через перегородку. Да? Центр гнізда де буде? Не тут, а вже коло перегородки. Коло перегородки. Правильно? Да. Біля тепла, перегородки. Тобто ми, коли вже на осінь їх ставимо, ми повинні вже знати, що центр гнізда не буде посередині, як тут і тут, а вже буде коло перегородки. Бо там тепліше, да. Бо там тепліше, правильно? От. Тому і треба вже так формувати наше гніздо, коли ми вже складаємо на осінь. Дуже важливо на осінь правильно складати гнізда. Коли ми формуємо гніздо через перегородку, тим більше, що там фанерна така легенька перегородочка, значить обов'язково знати, що центр гнізда буде тут. І тому, і це і фольгою. Тому я думав ставити спочатку у гніздо фольгу, а потім думаю, я краще знаружу. Воно буде і літом давати ефективність, і зимою ефективність. Зимою від вітрів. І плюс воно дає, якщо ми знаружу ставимо, електромагнітні волни не проходять у гніздо. Вони відражаються. А якщо вони не пройдуть електромагнітні волни, то літом більшість пчол уходить на мед. Їм не треба виганяти біополе у себе. Буде воно менше. Розумієте, от чому проблема ще теж. Дмитрович, я б хотів, щоб ви поступово вже закінчували думку, бо ми маємо їхати ще до міста. Я вже все закінчив. Все вже вам сказав. Все, Арсело, що маємо. Хочете екскурсію по вашій пасіці? Будь ласка, йдемо, покажу, які вулики є. А ще скажіть, бісонар ви використовуєте як? Просто поливаєте? Бісонар воно використовується, який розтвор ви берете. Оцей бісонар, він спеціально продається для пушки. Є дві розфасовки бісонара, щоб ви знали, що один для пушки, а другий для... Ну, з вівторка. Ну, що ми можемо? Можемо прийти туди на пасіку, подивитися, що тут є. Малина, малина, малина. Ну, так, ну, це саме краще, що є. Ну, що ми можемо подивитися? От є в мене декілька вуликів вже, знаєте? Є оці лежаки, а от оці довгі вулики. Я вам хочу показати оці довгі вулики, які є. Бачите? Жилки літають. Ого, це які васки? Значить, тут дві сім'ї в цьому вулику, одна і друга сім'я. Але за що того, що використовуємо ці наставки, тут теж стандартні рами, вони дуже хорошо, між прочим, йдуть. Тобто верх піднімаємо, там розтвор. Це саме, що корпус не йдуть, да? Скажемо, що два рази. Це не по озеру робили вулики? Ні, це я купив. Це я все купив, вже готові, які були вже, знаєш. А оці вулики, тут чотири сім'ї зразу. От що інтересно. На пакети, так? Да? Так, да, це на пакети йдуть. А тут по скільки йде рам на сім'ю? І тут йде по 10 рам. Кожна сім'я, от. От, бачите, кожна сім'я, можна... Ага, це де перегородка тут у вас, так? От, от тут перегородка йде, тут перегородка йде. Можете навіть послухати. От. Дивіться, можна підкормлювати, можна їх... У вас пластини стоять, бачу, так? А там ще про вашому році ставив пластин таке. Тобто, чим хороший цей вулик? Раз, два, три, чотири. Взяли, треба, підняли цю перегородку і одну. Підняли другу. Тобто, це виходить, потім медовик, ми його пускаємо на тут 20 рам і тут 20 рам. Тобто цей вулик один має 40 рам. Дає дуже хорошо меду. Але на весняний, скажімо, розвиток, ну, набрала сім'я 10 рамок і далі вже не може, вона нікуди піти. Тобто треба срочно пакети продавати. Якщо продати 4, лишається 6. Ну, на весняний розвиток ми ж регулюємо. Тобто, якщо це матка хорошо проробила, ми можемо взяти і розплод дати там, де а сюди дати суш. Щоб її не доводити до Мене цікавить момент підготовки до продажі пакетів.
От в цьому момент вулику. Підготовки до продажі пакетів регулюється. Тобто перед тим, як продати пакети, 1 числа ми повинні пройтись, якщо тут йде інтенсивне, тобто матка заложила вже 7 рам. Да? Угу. Ми знаємо, що після 7 рам є в 10 рам, да? А після 7 рамів бджоли вже можуть перейти в рольове состояние. Ага. Понимаєш? Тому нам треба 2 рами забрати звідси з розплодом, а поставити 2 суші. Понятно. І слабачкам піддати. Тобто слабачкам ми піддаємо, вирівнюємо ті сім'ї, угу. А тут ми допускаємо до роєння. Я понял. І то до 10 травня вирівнюється сім'я? Не до 10 травня, дивимося по розплоді. Я понял. Тобто 7 рам, це вже повних 7 рам розплоду, це вже нам дає знак, що після 7 рам, 10 рамочному вулику пчела може піти в роєння, почати понятно. Процес роєння. Чому? Тому що крайні 2 рами будуть з медом у нас, правильно? Угу. От. А 7 раз повних, матці вже нема куди діватися. Нам треба її кинути в хоча б 2 рамці для того, щоб вона почала червитися. Або другий корпус, якщо в корпусний. Ну, це якщо тут ми не маємо куди розширяти. Я понял. А туди да, ми да. можемо дати корпус. Тобто є такі... У мене є також один знайомий в Герцаївському районі, що він теж поробив такі длинні вулики, як у вас. Ось також це на він... пакети, це дуже хороші вулики, а оце, наприклад, оце желізний вулик, оцей один. Який желізний вулик, він дає дуже багато меду і дуже хорошо в ньому живуть бджоли, розумієте? От такий желізний вулик. Це дід, я купив старий дідовський вулик, желізний вулик, розумієте? Ось. Це йде у нас вулик, це йде 20-рамочний. І спереді відкривається? А? Спереді відкривається? Ну, де спереді, де ззаду, з боку. Тобто не важно, де. Як, да, верха нема. Як де купляв, блин, та, так і було. Де. А скільки до вас тут, я перепрошую, можна... Що? Зборна вулики? Що? Тобто дуже багато не тримає. Та там сусіди, цей гроб питається. Хто бджоли? Ну ви не думайте, у нас наприклад, іонізація воздуха... Так затягують до вас туди на воду. Не привикли до цього чернівецькі хлопці. Не привикли міські, ні? Да, набирають. Дуже. Поїлка така собі. Прогрівся давно. Він не прогрівається зовсім. Він не прогрівається, але воздух пішов. І от сьогодні у нас число... 27 грудня. 27, а бджоли вже повністю пішли. Має жовті торги там прийде? Ну, обов'язково. Має одно кольце жовте, так? Да? Так. Одно кольце жовте. Але не всіх. Є. Це наші буковинські, чернівецькі. Мають одно-два кольця жовті на торгіді. Це йде. Це добрі бджоли. Ні, вони рано, тут велика хороша плодна матка, але діло в тому, що обов'язково треба лишати їм верхній люток. То що б ви не робили, верхній люток обов'язково повинні на зиму лишати, їм відкрити хоч чуть-чуть, бо вони більше лучше літають через верхній люток, ніж через нижній. Ви всі бджоли так подивитися, будете бачити. Тобто тут конструкція. А там я сплю, коли на плоді лягаю спати. Тут, між допочим, цей вулик, що, він йде як ліжанка, так. Вулик, да? А от цей вулик, як йде як ліжанка, да? Бачите, вони всі літають тут, з кожної дитки літають. Але, що тут характерно, тут йде теплий занос. Ага. Тут рамки не йдуть от так, а йдуть на теплий занос. І дуже добре зимують на теплому заносі. А, вони от так. Да, вони от так ідуть. Тобто 20 рам іде туди, в ту сторону і в ту сторону. Це щоб лягти собі добре було, щоб широко було. Так, щоб широко було, по-перше, і бджолам хорошо. От що це хорошо. Тобто я взяв собі, випив 100 грам, собі заліз сюди і сплю. Тут багато... І пароль. Тут багато не треба, знаєте, як то кажуть. Третвичка. Да, тобто пустили. От взяв. І вони тут ідуть, вони собі. Це таке саме є і в Колі, і так само в Юри, так, дом там цілий. Так, тут всі такі мають, знаєш. О, тут ляг і спиш, бе. Ну тут дирок багато наробив для того, щоб вентиліровано було, вентиляція була. Щоб і запах був хороший. Так, да, двері закриваю, то цепь зробив спеціально, щоб, знаєш, закриватися з тої сторони. Закрився і все. Ну це таке у мене примітивне, якщо ви хочете побачити, що то краще, то тут, пожалуйста, у сусіда
У нього супер вулик. Є, що можна спати на. Там жінку вже можна спати. Так, да, там жінку з усіма. У мене так, я приїхав студентом. От як то, що я казав, що теплі потолочені. От бачите, от сім'я, яка має розплод уже, літає. От, будемо так говорити. Сім'я літає, от ця має за розплод літає. А можна руку попробувати, як воно? Так, да, можна сюди прийти і руку попробувати. Можна і вирізати. Ні-ні, я хотів відчути. От тут, це... от, ні-ні. О, я вже чую. Ви чуєте тепло? Є, є тепло таке. Так, да, так. Да. Іде тепло. Ось, що би ми не хотіли, як то кажуть, хочем, не хочем, воно все одно буде відкладати. Яйця. Плюс ваші вулички тарантиві, як з мишами борються? Вони тут вам... Тоже їде пролізти. Як якась метода. Йо-йо-йо, тут сід літає. Знаєш, я ставлю сюди. Вироб з конфетки. Купляю спеціально. Прийом. Це, і кидаю з мене. Знаєш, це воно таке. Ось, я не кажу, що це супер-пупер вулики, але бджоли, я вам скажу, нормально. Але для... Іванович, для пакетів таки краще, щоб був лежак, ніж корпус. Ні, для пакетів, звісно, лежак іде. Для пакетів лежак. Ти вже зробили обльот, бачите, ти вже не літаєш. Кажем, що тут нічого нема. От, бачите, отут вулики, бачите, оці пакети. Ні, пакети. Огенько, все, от, бачите, от. Медок. Це закристалізований, так? Це мед, натуральний мед, але бачите, нема клуба. А виховують ці рамки з цими виборками? Так, да, це виборками добре для підгодівлі, якщо ми даємо от, стимуляцію, це дається, це дуже прекрасно. Оце, тут взагалі клуб рихлий. Да. Тобто, бачите, немає в нас, на сьогоднішній день немає в нас клуба. Кусай, давай. Ні, та вона не буде кусати. Давай, буде. А як дивитись на те, щоб не утепляти вулик зверху до морозів? Куди не утепляти? Ну, не ставити подушку, скажімо, взагалі. Тільки, ні, обов'язково треба утепляти. Значить, я сторонник того, що там до морозів. Любий вулик має постійно бути, постійно утеплений зверху. Літо він від перегріву зберігає бджоли, а зимою тепло зберігає. Понятно. Тому якщо давайте поставимо під цю, зараз подушку тут не поставимо під цю бляху, що буде? Літом. Ну, літом понятно, але мені цікаве питання зимою, бо якщо зимою є подушка, значить не буде тепло, може і матка червити більше. Не буде, матка має свій період, вони самі регулюють червлення своє. Не вірте, це одно, друге, третє. Поки матка не весною, вона сама определяє гніздо. Тобто 8 кілограм є на весні меду, значить вона буде хорошо червити. Нема 8 кілограм, вона буде паршиво червити. Понятно. Все, екскурсія закінчена. 8 кілограм. Гарно вам дякуємо за інформацію, яку ви сьогодні нам надали. От, бачите, дивіться, тут... ви під Новий рік будете мед качати. Так дивіться. От, бачите, тут чорні бджоли, сірі. Ось то є раніше бджоли підніс. Може, я по чорному підбджоли. Та вони не кусають. Да, де ви, вони жалять, них нема зуби, вони не можуть скусити. Що ви? Це закінчуємо сьогодні, ми це все діло. Що, хоч яблучко, да, любимо? Тут, ось, зараз тут буквально кілометр, ріпак у нас іде, так? Да? Ось ви представляєте, зараз ріпак, а там за ріпаком зразу гірчиця починає. Ріпак відцвітає і гірчиця.